Через дощі ґрунтові доріжки на нових секторах міського кладовища у Ковелі подекуди перетворилися на багно. Першою вислуховує скарги відвідувачів, які приходять на могили своїх рідних, майстерка ритуальної служби. Взимку воно не так відчувається, коли морози, а ця зима дуже така, ну, м'яка зима, і жаліються люди, ні пройти, ні проїхати. Я написала службову записку на ім'я директора, що прийняли якісь міри, тому що багато нарікань від відвідувачів. Нові сектори для поховань частково вже вимощували піском та ґрунтом, запевняє директор комунального підприємства «Добробут», яке і займається благоустроєм території міського кладовища. А от для поточного ремонту доріг на цвинтарі потрібні додаткові бюджетні гроші. Для проведення поточних ремонтів доріг по цілому по кладовищу, тому що підприємство не може за свої кошти проводити дані роботи, бо немає в тарифі, немає ніде. Не знаю, як там буде розглянуто депутатами. Якщо депутати дадуть згоду про фінансування, то буде підсипано щебнем, тоді буде трошки краще. Територія міського кладовища частково вже має асфальтове покриття. Є й сектор, де доріжка між могилами викладена бруківкою. Ремонт зробили за гроші міського бюджету. Ось що думають з приводу благоустрою цієї території люди. Асфальти вони тут хочуть, що вони тут хочуть? Тут мусить людей багато, місця мало, а кожен вулиця одне коло одного. Я б не сказала, мене, наприклад, устраює все. Нераціональне, кладбище побудовано. Саме, так? Побудовано, розміщено. Потрібна кремація. Це не вихід таке кладбище. Ковельське кладовище майже повністю вичерпало свій ресурс. Та лише минулого року уряд нарешті зважив на прохання міської влади та дозволив розширити територію цвинтаря за рахунок земель державної власності. Однак довгоочікуваний для міста проект відведення земельної ділянки в 10 гектарів, яка дотепер перебуває у віданні лісогосподарського підприємства «Тур», і до сьогодні погоджують у столичних кабінетах.